Найпоширеніша форма раку в світі та основна причина смертності. Сьогодні відзначається Міжнародний день боротьби з раком молочної залози. За даними ВООЗ, щорічно цю недугу діагностують в майже мільйона пацієнтів, з них понад 15 тисяч в Україні. Однак побороти хворобу реально. Головне – вчасно виявити. Як це зробити? Хто знаходиться у зоні ризику? Та історії жінок, які вже пройшли шлях боротьби із раком, дивіться далі. Він безжально нищить життя, забирає красу та здоров'я жінок і залишає по собі відбиток на тілі – рак молочних залоз. Цей діагноз щорічно чують мільйони жінок по всьому світу і тисячі в Україні. І поки ви дивитесь цей сюжет, десь у світі онкологія забирає життя не однієї жінки. Рак молочних залоз – це одна з найпоширеніших серед жінок злоякісних утворень. В Україні щороку найбільше гине жінок саме від раку молочної залози. Чим вона характерна? Тим, що ця пухлина може вражати не тільки молочну залозу, а виходити за її межі і вражати інші органи. За останні 20 років рівень захворюваності на цю недугу зріс на 30% і продовжує набирати оберти. Під приціл онкології 4 роки тому потрапила і дніпрянка Галина. Эмоций было много, хотелось там уйти в себя, вот, хотелось от этого всего спрятаться, и казалось, что это просто какой-то дурной сон. Операция была сложная тем, что надо было, удалялась полностью молочная железа, и импланты ставились не под кожу, они ставились, потому что кожа, не зафиксируется, а подрезались от ребер, мышцы, и под эти мышцы ставились импланты. Операция продолжалась 6 часов. Потом я лежала в реанімації. А потім місяці реабілітації та роки лікування, аби хвороба не повернулася знов. Однак, як би не було важко та страшно, каже Галина, онкологія навчила її головному. Я поняла для себе одну річ, що, в принципі, скоріше це було, мабуть, для мене іспитання для якогось внутрішнього росту, тому що благодаря онкології я просто почала любити себе. Я навчилась говорити людям «нет», це важливо. Я не боюсь смерті. Не завжди кінець життя – це кінець життя, іноді це початок нової життя. Коли у тебе все міняється, коли ти становишся іншим людином. А от оцій дніпрянці тільки належить пройти цей шлях. Декілька місяців тому у жінки виявили пухлину. На щастя, вона виявилася доброякісною. Все на нервовій почві. Спочатку заболіла дуже в грудях, а потім я через декілька днів обнаружила в себе утворення. Мені назначили лікування, взяли пункцію, аналізи були добрі, слава Богу, і воно в мене зникло. Пройшло 7 місяців і знову перенервувала дуже, знову заболіла в грудях і знову утворення, але на цей раз вже трішечки воно не таке і воно вже, на жаль, нікуди не дівається, його треба удаляти. Під приціл раку потрапляють жінки більш старшого віку. Особливо ті, котрі мають спадкову схильність, надлишкову вагу, шкідливі звички, гормональні захворювання чи пізню вагітність. Однак від цієї недуги не застрахований ніхто. Тому кожна жінка щоденно має оглядати свої груди, а у разі підозри негайно звертатися до лікаря. Ефект на шкірі якийсь, що шкіра з однієї сторони не така сама, як з іншої, або втягнутий сосок, або якісь виділення із соска. Тобто це вже такі симптоми, коли пухлинка доволі таки велика. Можуть бути ущільнені або збільшені лімфатичні вузли у пахві, потовщення шкіри або запалення шкіри. Тобто жінка ніде не переохолоджувалась, ніде ніякої травми не було, але в неї виникли біль в молочній залозі, почервоніння та потовщення шкіри. На це обов'язково треба звертати увагу. Для запобігання раку молочної залози важливо дотримуватися здорового способу життя, регулярно займатися фізичною активністю і підтримувати нормальну масу тіла, а також вчасно проходити медичний огляд, наголошують лікарі. Треба ходити не тоді, коли вже з'явилися скарги, а щорічно профілактичні огляди у гінеколога.
з обов'язковим оглядом молочних залоз. І ще потрібно сказати, що кожна жінка після 40 років обов'язково повинна робити мамографічне дослідження. Процент відповідальних жінок от із мого досвіду складає не більше 20-25%. Це ті жінки, які звертаються до лікарів з профілактичною метою. При своєчасному виявленні раку молочної залози можливо вилікувати більш ніж 98% жінок. Тому дбайте про своє здоров'я, не нехтуйте візитом до лікарів та пам'ятайте – рак молочної залози – не вирок. Дар'я Пшенична, Олег Радіонов, Ярослав Засоба. Open News, телеканал відкритий.